Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Дорогі брати і сестри, лейтмотив цьогорічньому Дню Незалежності. Дуже добре завдали іванівські слова, які лунали вранці по всіх церквах Східного обряду. Слова, які нагадують нам притчу про нове вино, яке мається вливати нові міхи. Ми можемо багато міркувати про причини втрат, поразок, про ті ганебні закони, які прийняті були останнім часом в Україні. Але кожного разу, скільки б ми не аналізували причини цих втрат, завжди ми будемо приходити до сумної реальності старих міхів, міхів тоталітарного суспільства, які лишилися у спадщину від минулої Совєтської імперії. Дух імперії ще задушливо впливає на атмосферу життя в сучасній Україні. І наша найголовніша мета – це не змінювати тільки якісь закони чи міняти одну правлячу партію на іншу. Це долати ту структуру, в якій все живе, мертвіє і асимілюється, уподібнюється до того царства зла, з якого виростає зло сучасне. Тож і молимося сьогодні за те, щоб нам вдалося створити нові міхи, принципово відмінні від тоталітарної державної структури минулого для української держави, якою ми могли пишатися, християнської, української держави. Держави, яка б збирала нас у радості біля пам'ятника Шевченка, а не для того, щоб влаштувати провокації чи підняти якісь сумнівні транспаранти. Ми молимося, щоб ми відчували в цей день свою єдність. Єдність як великого християнського народу із багатотисячолітньою історією. І хай Господь допоможе нам прийнятися тим почуттям гідності, яке у кожного з нас закладено образом і подобою Божими, тим світлом майбутнього Небесного Царства, до якого ми покликані, і про образ якого на землі у Церкві Христовій ми маємо творити. Святом усіх вас! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Вітання Твої йшов до ух моїх, заграло дитя радість в утробі моїй. Блаженна ж та, яка увірувала, позбудеться сказане від Господа. І сказала Марія, величає душа моя Господа, і зрадів дух мій буде спасі мої. Возглянувся на смирення раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Повчинив мені велич всемогутній святий, я його. Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася у дім свій. Серний і чоловік полюбить.